Всім привіт! З вами КПІ ТВ. Сьогодні у музеї КПІ проходить благодійна акція Girls Power. Саме тут у вас є можливість придбати одяг, прикраси та багато іншого. Зібрані кошти підуть на подарунки дітям-сиротам. Как часто ти посещаєш такі акції? Це перший раз. А що тобі подобається в цих акціях всіх? Більше всього мені подобається, що денежки зібрані, а на цій акції підуть діткам. Как вам удалось организовать такую акцию? Идея пришла нам с подружкой. Мы хотели собрать деньги и собрать игрушки для деток из детдомов. Вот сделать Новый год таким праздником для всех и порадовать их таким образом. Планируете ли сделать акцию более масштабной? Более масштабной, да. Проект Girls Power подразумевает не только благотворительные ярмарки. В будущем, в январе, уже мы планируем сделать целую серию бесплатных лекций для девочек по психологии, психологии отношений, лидерству и мастер-классы по визажу и прическам. Как часто ты відвідуєш такого роду акции? Це вперше. Що ти сьогодні придбала? Я ще нічого не придбала, але зараз буду йти брати кроси, кофту і думаю брати єдинорога чи ні. Чим приваблюють тебе такого роду акції? Ой, ну, з урахуванням того, що, наскільки я знаю, всі вилучені гроші підуть на благочинність, то я думаю, це вже типу круто, що цим займаються всі діла. Дівчатки, вам подобалось організовувати? Ну, учитывая, что организовала Настасья, а мы ей помогали, то да, нам очень понравилось. Планируете в будущем заниматься организацией или волонтерством? Да, конечно, планируем. Это только начало, и я надеюсь, что в будущем это будет очень крутой проект помощи деткам. А подарки будут только для девочек или для мальчиков тоже? Ну, вообще акция изначально организовалась для девочек, Girls Power, все дела. Но, как ни странно, мальчики даже принесли вещи, и тут сейчас их много видно на фоне. Приходите на следующее наше мероприятие. Помогайте деткам. От і завершилась наша акція. На зібрані кошти будуть куплені подарунки для дітей з дитячих будинків. Зробимо для них свято разом. Щасливого Нового року і нехай здійснюються всі ваші мрії!